Свята наближаються. Як їх святкувати, нині кожен вирішує, опираючись на власне усвідомлення реальності. Комусь зовсім не до якихось дат у календарі, а хтось шукає хоч якісь позитивні опори в житті. Тож загальноміських заходів до різдвяно-новорічних свят не буде. Це вже вирішено. А от передноворічна торгівля розпочинається. В яких частинах міста та в яких часових рамках будуть діяти такі ярмарки, прийняли рішення на виконавчому комітеті. Період з 15 грудня 2022 року по 31 грудня 2022 року. Всього 7 локацій. Вони були і в попередніх періодах і роках. Це вулиці Чорновола вздовж комплексу магазинів між входами в ринок, по вулиці Богдана Хмельницького біля стадіону «Локомотив», на розі вулиці 40-річчя Перемоги і Богдана Хмельницького, по вулиці Репіна біля ринку, по вулиці Тараса Шевченка навпроти ринку «Універсальний», по вулиці Мічуріна вздовж комплексу магазинів між входами в ринок і на розі вулиці Трипільська та Незалежності навпроти магазину «Стріблянка».